У сквері Героїв Небесної Сотні, що у Сумах, покрали троянди, висаджені минулого року. Невідомі особи викопали близько 30 кущів. Сталося це учора, а сьогодні поліція почала перевірку події. Це відео зі сторінки Олександра Такола зроблене вчора. Автор показує свіжі лунки, де нещодавно росли кущі. Отут рядочок такий був, немає. Куди ділись? Догадайтесь самі. Під час моніторингу інтернет-мережі працівники поліції міста Суми виявили інформацію про те, що невідомі особи викопали кущі троянд. Ці повідомлення були відразу зареєстровані. Поліція зараз проводить перевірку за цими фактами, з'ясовують обставини цих подій. Благоустрій скверу Небесної Сотні зроблений минулого року. Роботи оплачував міський бюджет. Це встановлення світильників, замощення плиткою, створення і засадження клумб. Усе виконувало товариство «Сфера АВ». За договором отримало 1 200 000 гривень. Сьогодні його директор Олександр Лопата телефоном сказав, що точну суму, витрачену на квіти, назве нам у понеділок. За сквером має доглядати комунальне підприємство «Зеленбуд». Володимир Лаврик сказав, за квітами він тут не дивиться. Щодо решти клумб розповів. Брали там троянди біля пам'ятника Лушпи на, в сквері, ну, в парку «Сказка». Троянди, котрі біля пам'ятника Шевченка на перехресті вулиці Харківської та Лушпи, та ще в інших містах подивилися, це біля фонтану Садко. Десь приблизно 127 штук ми насчитали, було вкраджено троянд, а на протязі останніх 4 років ми висаджували десь приблизно 8 тисяч троянд. В один рік буквально вкрали, щоб там, ну, викопали, десь приблизно 3-4 тисячі. За 4 роки десь вкраджено вже 8-9 тисяч. Вартість одного саджанця троянд коштує від 40 до 50 гривень, у залежності від віку та сорту, говорить Володимир Лаврик. Сьогодні в день ось таку картину ми побачили біля пам'ятника Михайлу Лушпі та у сквері Шевченка. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.